В січні 2014 року Падон вперше зіграв Happy Wheels і сказав, щоб користувачі створювали йому карти. Але з того часу він кожного дня, кожного тижня перевіряв і ніколи не міг знайти карту. Ніхто так і не створив карту для нього. Але одного дня, через рік, це таки сталося. Я насправді просто зараз в шоці. Привіт! Привіт, Падон! Привіт, Діма. Гуць. Гук. Жук. Я не знаю. Дім Жук. Дивіться, цю карту пограло 1008 людей. Вона створена буквально місяць тому. Блін, цілий рік не було ніяких карт. Граємо. Ух, йоп, твою. Так, валим, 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 биренько, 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 жбуться. Ух, малого нема. Нічого, ми продовжимо нашу... Ні, не продовжимо, я вже занадто мертвий. Давай. Вибач. Я зато читер і пройду весь рівень читерську. О, ні! Що він сказав? Я PewDiePie? Біда в тому, що невідомо, яким персонажем треба проходити цю карту. Давай! Я бачу, що ти можеш. Підняв сраку і погнав. Молодець. Йо-хо-хо! Йо-хо-хо! Попіг, попіг, біжимо, біжимо! Мінус один, але нічого. Ні, навіс! Ще раз! Ух ти, а ти звідки взявся? Більше не буде подарунків на новий рік. Нічого, я думаю, що я ще можу добратися до виходу. Навіть без руки, без ноги. Стоп, в мене є всі руки і ноги, так? Так. Так, я мушу це зробити, мушу хоч раз. Ну нічого, я ще пішки можу пройти якось. Або ні. Нічого. Проїду й далі. О, нарешті я знайшов героя, яким можна пройти цю карту, скоріше за все. Я майже був на фініші! Принаймні цим чуваком мої шанси збільшуються в рази! Поки у мене є ще голова. І руки, і ноги. Неважливо. Так, стоп, тут десь якась підстава. От, міна, міна, міна! Міна! Просить чувак вбити його. Що ж робити? Я зможу? Уху! Та гуль. Вау! Ні! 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 Нічого, головне зберегти анус. Давай, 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 давай. Забув за міну! Міна! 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 Я доїхав хоч з одною ногою, хоч простреленим всім підряд, але я проїхав. Дякую, чувак, я нарешті дочекався, що хтось зробив мені карту, чувак. Просто дякую. Вау-вау! Я... якого біса? Що? Роуп сві... Ня! Ні. Я чуть собі не понюхав в одне місце. О, все. І... Ізі! Треба було купити джетпак! Дубль два. Треба було купити джетпак! Тобі треба з маленького виступу залетіти всередину. Ну що ж, майже вийшло! Я вмію літати! Давай, да! Є! Хоча й здох. І так, синку, ми сьогодні на курсах катання на велосипеді.
Перша перешкода – зупинитися, повільно проїхати. Молодець, ти, напевно, гордишся та сусем. Друга перешкода – проїхати швидко! І ми зробили це. Третя перешкода. Давай, синку, їдь! Я знаю, що ти можеш! Вже не можеш. Хотіли ви завжди колись побавитись в баскетбол? Вперед! Так, зловити м'яч... О, Боже, щось мені не вийшло. Хотіли ви коли-небудь побавитись в баскетбол мужиком? А? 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 От зараз і спробує! Упс, не вийшло. Що ж, карапузику, це другий наш урок водіння на велосипеді. І... Якщо я приїду до кінця, я куплю тобі твій Xbox, малий! Видно, не куплю. Поставте 5 зірочок, якщо у вас великий член. Ну, та? О Боже, яйця, яйця повсюду! Вони такі... Хлопці, вгомоніть свої яйця. Ну все, малий, нарешті наші тренування зайшли... до епогею свого розвитку. Тепер нам треба лише перемогти ці змагання по BMX-ингу. Екстремальний BMX-інг! Ти живий, пацан? О Боже. Ми програли. Невдаха, дурний! Все, малий? Крас... Ой, ми мали врятувати того хлопця, він просив. Чому ж ти його не врятував, малий? Що ти робиш? Так, давай, як нас вчили. Давай, маєш зробити коло... Майже зробив, молодець. Майже. Я тобою горжусь, малий. Ти зробив бекфліп! І майже не зламав руку, тільки одну. Точніше, ти її взагалі не маєш, о Боже. Не пощастило тобі. Ану тепер фронт фліп. Ой, не вийшло. Треба було купити джетпак! Джетпак. Ей! Все-таки так, як ми не змогли пройти без пошкоджень це все. Ти мусиш пройти ще один курс водіння. Погнали. Молодець. Так. Бекфліп, фронтфліп, молодець, заліз переднім колесом, воно піднімаємо заднє. Ого, як вчасно. Хто ж знав? Швидкість! Окей, малий, я і без тебе справлюся. Або ні. Ау. Тебе звільнено! Ні! Тихенько. Вилажу звідси і... Ух, мій анус. Не варто було цього. Я спайдермен! Як тут їздити? Якого біса? Як запустити цей байк? What the fuck? Так як ваш татко уже покоївся з миром, то я вас проведу через ці тренування на байку. Погнали! Упс. Перепрошую, ну нічого, одна дитина теж нормальна. Ей, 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 назад їхати. Що тут біса робити? В сраку фізику! Ні, не в сраку. Ух. Невже я нуб? Ні, я навіть не нуб. Я нуб. Я кращий за нуба. Ні, я все-таки гірший, ніж ніхто. Ні. Я знаю, що це жорсткі рівні. Я живий. Ну все, Тімі. До цього нас готувало все наше життя. Погнали! Ой, за перемогу сина! Та чо ж мене, блін? О, ніндзя, він рухається! Я все можу. Я ж експерт! Обісратись! Це ж гігантський скейт! Опа!
Це ж Оллі 193! Я не знаю, насправді, як там ваші фінти скейтівські називаються. Опа! Білі! Ні-ні-ні! Пригорів пукан. Що ж, друзі, це на сьогодні все. Якщо ви хочете, щоб я знову продовжив цю гру, знову ж таки через рік, ну, можливо, навіть швидше, я не знаю, робіть мені карти. Це було прикольно сьогодні побачити нарешті карту. І... бо це, блін, круто. Так, ось. Коротше кажучи, робіть карти, я буду тільки за. Якщо у вас є бажання, вміння робити якісь прикольні карти, і якщо вам взагалі сподобалось це відео, коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки, і ми з вами обов'язково зробимо продовження. Бувайте, друзі!